Дякую, що завітали на відкриття мистецького фестивалю «Зій». Раді вас вітати, незважаючи на таку трошки погоду з вітром. Ми раді бачити вас у файному місті Тернополі. Мистецький фестиваль з радістю буде приймати вас протягом наступних 3 днів. І на вас чекає незабутня, насичена програма та зустрічі з хорошими та чудовими людьми. Друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри, ми вас раді вітати на нашому мистецькому фестивалі «Зій». Нарешті він розпочався, нарешті він відбувся. І ми маємо надію, що він для вас залишить тільки приємні, чудові емоції, і все у вас вийде круто і гарно. Доброго дня, ми щиро раді, що ви всі приїхали сюди до нас, зібралися і тернополяни, і гості міста, і особливо гості інших країн. Ми надзвичайно радіємо з цього приводу. Отже, хочеться сказати, що справді цьогорічний фестиваль, він відзначається від попередніх тим, що у нас є складова іноземна. Тобто до нас приїхали гості з Білорусі, гості з Польщі, зокрема, польська письменниця-перекладачка Анета Камінська. У нас сьогодні є один представник білоруської літератури, це Сергій Прилуцький. Також є у нас письменниця Олена Степаненко, також Томаш Деяк, Андрій Любко, який зараз не присутній з нами, але вже є в Тернополі. І також український письменник, засновник видавництва «Крок» Юрій Завадський, також голова обласної організації тернопільської НСПУ Євген Безкоровайний. Доброго дня усім, ми дуже раді вас всіх вітати на нашому мистецькому фестивалі «Зій», який відбувається вже в 3-му місті Тернопіль, але, напевно, що у таких масштабах вперше. Отже, що хочеться зазначити? Власне, наша програма поділяється на денну та вечірню, і вечірня програма саме відбуватиметься ось тут, в Українському домі «Перемога». Але зараз хочеться детальніше розповісти про наш арт-майданчик. Отже, як ви бачите, тут є і картини, і фотографії, і плакати, також є роботи, яких ви могли побачити перед входом в Український дім «Перемога». І хочеться наголосити на тому, які саме художники розмістили тут свої роботи. Власне, це є художниця Христина Венгренюк, це є художник-музикант Юрій Журавель, це є також... Також у нас є Марічка Юрчак, Оля Ставникович та Світлана Фалента. Також хочеться зазначити, що цих прекрасних роботів, яких ви побачили перед входом у «Перемогу», зробив власними руками художник та скульптор, я не побоюсь цього слова назвати його так, Сергій Кузнєцов, який також сьогодні присутній тут. Добрий день. Чесно кажучи, я не готувався зовсім і відверто мені важко тут говорити щось. Зазвичай художникам взагалі слово не дають, бо говорити про своє мистецтво – це остання справа. Ну і здебільшого у художників дуже погано підвищений язик. Він у мене підвищений, але говорити все одно не хочу. От. Сьогодні ми з самого ранку відчули, що в Тернополі дуже не вистачає свіжого всплеску гумору, тому що з гумором деколи буває того вата. Ми 3 рази відчули це, навіть 4. От, і я ще щось хотів сказати, але забувся. Ну і сподіваюся, що ми будемо мати нагоду поспілкуватися з кожним з вас особисто. А, і ще я хотів тільки сказати, що досі заздрю, що Тернопіль вкрав нашого земляка Олександра Смика. От, і він тут робить свої справи, а у нас там повна дупа. Вітання, дорогі друзі, дуже рада бути в Тернополі. Бо останній раз тут була ще в дитинстві і бачу, що він так змінився на краще, на правду. Дуже затишно, дуже мило, дуже приємно, що ви прийшли, що ви тяжіться до мистецтва. І те, що насправді роблять сьогодні ці молоді люди, це феноменально. Бо я знаю, що таке організовувати фестивалі, це надзвичайно складно, ну, така невеличка команда. Але те, що вони обрали сьогодні найпотужніших письменників, які виступатимуть сьогодні, прекрасні гурти, художники, ну навіть Юрій Журавель, ви знаєте, який тішить нас постійно своїми прекрасними картинами в інтернеті. І бачити його живого – це теж велика історія, повірте.
Ну, я як в першу чергу письменник, а в другу чергу вже художник, мені дуже приємно, що поцінували навіть мене з тієї сторони, яка для мене залишається такою більш маргінальною, тобто мене як художника запросили також зі своїми картинами. Власне, виставка, яку я презентую, я мушу прочитати її назву в інтернеті, бо я ніяк не можу запам'ятати. Це «Діюча речовина бромгідрохлорфенілбензодіазепін». Це речовина, яка стимулює і пригнічує водночас центральну нервову систему. Власне, під дією цього препарату я писала свої картини, весь цей цикл картин, які будуть сьогодні тут представлені, вже є. І дуже важливо, що, на жаль, зараз поки що немає розшифрування тих картин з поясненнями, адже дуже важко їх знайти, перепрошую, рецепцію для глядача. Але пообіцяли організатори, що сьогодні буде розміщена, ну це така підказка маленька, чому, власне, наприклад, той ангел, який повинен стояти з Біблією чи з Христом, він перебуває з лікарським препаратом, який називається феназепам в руках. Ну, власне, я назвала цю картину «Ікона 21-го століття», бо, на жаль, спасінням зараз для нас є не тільки Бог і не тільки віра, а й хімічні речовини, які допомагають нам жити. Тобто від наркотиків до транквілізаторів. І, тобто, всі картини були виписані під дією різних речовин, які, я мушу наголосити, не є наркотичними, але вони по-своєму діяли на центральну нервову систему, і тому так вона якось і вийшла. Тому хочу, щоб сприймалося воно з точки зору такого дещо, а реальності, в якій перебував тоді митець. Дякую вам дуже, мені дуже приємно, що сьогодні так гарно починається наша п'ятниця. Приходьте на заходи, слухайте поезію, відпочивайте. Надзвичайно класні гурти, найкращі письменники. Ну і організаторам велика подяка за те, що такий фестиваль відкривається сьогодні. Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості. Ми вас вітаємо вже сьогодні, як ви знаєте, розпочався мистецький фестиваль «Дій» і в рамках мистецького фестивалю «Дій» в цій прекрасній книгарні є перша презентація, яка пройде в цьому залі. Це буде лекція на тему «Українська література очима поляків» від найбільш продуктивної перекладачки української літератури в Польщі Анети Камінської. Давайте її привітаємо в культурному окрузі. Особа для України, Польщі, і насправді вона дуже багато переклала книжок українських авторів. Фактично сучасну літературу практично немає, напевно, що такого автора, якого вона не перекладала. І зараз стосовно поезії. І зараз будемо починати. Ми зараз проведемо коротку лекцію. Якщо в когось будуть якісь запитання, то ви їх можете задавати, але це вже буде трошки пізніше. Тож, Анету, тобі слово. Розпочнемо власне з твоєї останньої книжки, антології, яка називається «Схід-Захід». Це, я так розумію, антологія присвячена Україні, «Схід-Захід» і події присвячені війні. І який вона розвиток набула в Польщі, і як вона сприймається поляками, і як поляки зараз відносяться до України загалом? В тому часі, який зараз настав. Добре, може я зачну від тебе, вже дуже перепрошую, але мушу мовити по-польську. Mimo to, że jestem tłumaczką, ja nie jestem z wykształcenia ukraińską. Nauczyłam się ukraińskiego po prostu czytając poezję, a nawet już tłumacząc poezję, więc nie bardzo dobrze mówię po ukraińsku. Ale to proszę, że ona nie będzie rozmawiać ukraińskiej, ale ona właśnie nauczyła się, jej nie jest główną oświetą własna ukraińska, ona przekładać ukraińską poezję, właśnie nauczyła się, jak pokaże, samostanie, to była samostanie. I co prawda mogę po ukraińsku, nie wiem, zamówić coś w restauracji albo kupić bilet, ale trochę jest mi wstyd, trochę stresuję się, stresowałabym się, gdybym miała lekcję po ukraińsku. Chociaż zrozumiało, że ona może kupić bilet i zrozumiało, że można w restauracji сказати kilka słów oficjantu, ale co do lekcji i możliwej temy, to краще буде, якщо ми будемо відкривати в такому форматі. Więc bardzo proszę o wybaczenie. Ale jak powiedziałam, moja droga do tłumaczenia poezji ukraińskiej, zajmowania się w ogóle literaturą ukraińską, była zupełnie inna, nie taka typowa, że idzie się na studia, studiuje filologię, a potem zostaje się tłumaczem, tylko zostałam tłumaczką zupełnie przez przypadek.
Дорога Анети стосовно того, як вона стала прикладачкою, досить цікава, адже вона не навчалася так, як інші перекладачі, студіюючи україністику, що також є в Польщі, в принципі. Вона прийшла до перекладу української літератури польською мовою через один цікавий випадок. І часом жартує, що ще 11 років тому була аналфабетка. Так? Тож аналфабетка, то не хочу в язик українським по слову є, що є особа, яка не має жодного викшталення, яка не вміє ніч по просту. І була аналфабетка, якщо ході власне о Україні, о літературу українську, о поезію українську, язик український. На тій хвилі стала ще таку амбасадоркою поезії української, чи літератури української. Можна сказати, що 11 років тому Анета зовсім була не те, що вона була початківцем стосовно перекладу української літератури в Польщі, але вже зараз, дивлячись на сьогоднішній день, вона є одною з знакових фігур, які перекладають українську літературу польської мови. Зупинка тому тексту. Горою із пліч Магомеда сходять сніги утоми, по піднебінню рудому тягнеться сонна комета. Час, що напився до стрілок, лиже на гострині лижі, і посміхається хижо до шаблезубих білок. Ноги із ковчега вичерпує кожної тварі по шмарі, матом свинцево сварить тих, хто поліз поза чергою. А так-то маркіза Горгоно, у нас тут усе по плану, в тенетах блакитних екранів сторожко спить охорона. У Клари протухли коралі, у Карла Етіпів комплекс, Льоню відправили в космос, від генофонду подалі. На сході росте демократія, не знаючи броду, уроди лізуть через городи і гинуть стрімкими домкратами. Там на кордоні з Мордором урки готують диверсію, і нафта із Сирії в Персію тече за усталеним розкладом. А тут все спокійно, як в танкері, у жерлі Везувію перед виверженням старпелів із ресторанів Останкінов. Раби розробляють копальні під звуки акордеону. А так то маркіза Горгоно нормальний політ, нормальний. Ось собі ночі тлін, ось собі зайве щось, випростай крила стін, поки не почалось. Ось собі новий світ, бульбашка, що отот, лусне, і все, привіт, іди, забирай джекпот. Ось собі нові слова, вирвані з метушні, жовті немов жнива, теплі і запашні. Ось тобі ноти без рамок або систем, сили море небес, що із вікна росте. Ось тобі світло, воно вирве тебе з пітьми, півні їдять пшоно, люди стають дітьми. Ось тобі вісь, тримай міцно, щоб не втекла, тихо тече Дунай, витоплений зі скла. Ось тобі фільм, сумний, трішки забутий за бортом цієї весни, де розгорта гроза, сіті своїх блискавиць. Манну своєї води, ляж собі горілиць і зазирай туди, де починається дощ, звідки вивчає Бог кожну шпарину площ, видану нам на двох, випрану цим дощем, світлом залиту цим, і над твоїм плечем сходить Єрусалим. Там золоті піски, дивні тварини там, волх у чотири руки п'є у старий там-там, і посміхається Бог, і зупиняє плин темних важких епох, викликаних з руїн. Ось тобі глина, ось хаосом круговерть. Виліпи з цього щось краще за біль та смерть. Змить я перестану говорити зовсім. Губи ворушитимуться, але ти не почуєш нічого. Більше не буде слів про море і осінь, про усіх цих риб у гекзаметрах палінкронів. І що б не казали усі ці добрі і непересічні люди, я мовчатиму скелею, а не деревом або рибою. Вони хотітимуть слова, але його не буде ні у коливаннях повітря, ні у гучних вибоїнах. Не буде у клавішах, на полотнах, у глині, мармурі. Жодного тобі слова, жодного знаку. Усе, що я міг би сказати, я з кров'ю вихаркую, мертвонародженою тишею. Однаково, що б я не робив, якби не намагався кричати і розбивати форпости цієї системної тиші, відчуваю, мушу так довго мовчати, поки не забуду усіх слів і не вивчу інших. Вивчити інші слова із іншими звуками, випалити усе, перекопати і знову засадити. Шкода лише те, що ти мене, схоже, слухаєш. І, схоже, скоро не зможеш порозуміти. Дякую. Що ж, дорогі друзі, я хочу сказати лише одне, що тому ж дається яскравий приклад з'яви міцного політичного голосу в Україні. Я дякую тобі, що до нас приїхав. Давайте їм ще раз поклонимося. Це Андрій Люк, бачок.
Я минулого року читав вірші у вас, і мені здалося, що буде моветоном читати зараз знову вірші. Це таке, ніби цирк знову приїхав і далі одне й те саме. А тут, у цій антології фестивалю, є оповідання, яке ще ніде не друковане моє, і яке ніде я ніколи ще не читав, так? Я подумав, що зараз прочитати його буде варто, так, я смотрю. Це оповідання про зраду і про можливості. Перший його варіант був «100 варіантів помсти», так? Назва «100 варіантів помсти». Потім я змінив назву, і він про жіночу зраду, і про те, як чоловікові це переживати. Бо мені здалося, що добре писати весь час, скажімо, щось таке, що приємно буде читати жінкам, а захотілося написати щось таке, що буде неприємно, так? І я вирішив написати оповідання від імені такого козла, якого, тобто, мені хотілося, зараз ви його почуєте, мені хотілося, щоб читаючи його, у читачів складалося таке враження, по-перше, от від початку і до кінця вони доходили до думки, що таке правильно, що ця дівчина, яку він там взиває, почуєте як, його покинули, так? Бо спочатку ми з перших рядків співчуваємо героєві, якого зрадила дівчина, який сам страждає і так далі, але потім він щось починає якийсь такий. Зустрічне до тебе питання, а ліричний герой і автор співвідносні в цьому оповіданні? Ні, я завжди люблю казати, що там, де, наприклад, коли йшлося проспати з жінками, і питали, чи ліричний герой і автор, це одне й те ж саме. І я завжди кажу правду, що там, де ліричний герой виступає як позитивний герой, так, як наділений позитивними якостями, поводиться благородно, по-лицарськи, там це ясно, що це автор. Це але якщо герой дебіл, і трапляє якісь проблеми і робить не дуже гарні речі, то це я вигадав, почув від друзів, просто писав. І зараз це оповідання, воно буде тривати хвилин 10 і потребуватиме від вас якоїсь певної уваги. І воно у цьому новому варіанті називається «Імперія завдає удару у відповідь». Набритися, напевно, що вже більше ніж рік, запросити цих трьох крутезних письменників українських, які зараз мають знакову роль в українському суспільстві, яких слухають, які дослухаються їхньої думки, і вони більшою мірою зараз продукують українську культуру стосовно теми Майдану, теми війни, і тому ми наші вірші, сьогоднішній проєкт назвали «Вірші з бомбосховища». Того давайте привітаємо бурхливими оплесками Сергія Пантюка, Бориса Гуменюка, Любов Якимчук. Дякую, що ви приїхали, давайте їх привітаємо. Померли дід і баба, в один день померли, в одну годину, в одну хвилину. Люди говорили, що від старості. Здохла їхня курка, їхня коза та собака, а кішки не було вдома, а люди говорили, що від старості. Розвалилась їхня хата, сарай став руїною, і погріб зверху присипало землею. Люди говорили, що від старості розвалились. Прийшли їхні діти ховати діда з бабою. Оля була вагітною, Сергій був п'яний, а Соня мала 3 рочки, і вони теж померли, а люди говорили, що від старості. Холодний вітер обірвав жовте листя і поховав під ним діда, бабу, Олю, Сергія, Соню, які померли від старості. На Східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ. Він давно лише Ганськ. Луг зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках. І до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка. А ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії. Про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони р.
Первомайськ розбомбили на Первий і Майськ. Безкінечно маєтесь, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево? Де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра. Уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій. Він трикутний, трикутний. І поле соняхів опустило голови. Вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара. І я більше не люба, лише ба. Дивне це відчуття, коли відкриваєш рахунок. Другого дня, другого місяця своєї персональної війни відкриваєш рахунок своїм убитим. На цю пору у тебе накопичилося чимало неплачених рахунків. Кожного року ти сплачеш по одному року власному життю, поки життя не скаже «досить, закриваємо рахунок». Ти вже давно відкрив рахунок втрат. Дідусь, бабуся, батько ще до твого народження, батько, якого ти ніколи не знав, друг дитинства, улюблений собака, ще один улюблений собака і ще один. Улюблених собак і жінок, яких ти кохав, ти втрачав найчастіше. Відтоді ти не зважуєшся завести собаку, хіба який приб'ється сам. Коли здемо ти відкрив рахунок жінкам, як її звати? Здається, Марта. Скільки вам було? 7-8? Десь так, у тому піонерському таборі, у Білій Криниці. Вона навіть не здогадувалася, що відкрила твій рахунок. Сьогоднішній рахунок – це рахунок здобутків чи втрат? Ти відкрив рахунок шлюбам, ти відкрив рахунок дітям, ти відкрив рахунок книжкам, спершу прочитаним, потім написаним. Ти відкрив рахунок безконечних помилок і розчарувань. Окремий рахунок ти відкрив для друзів, яких важко знаходив, які легко тебе зраджували. І нарешті ось цей, останній рахунок. Цього разу ти зробив усе правильно, як вчив інструктор, як його вчили у французькому легіоні. Бери і стріляй, англійською пішуть. Ніколи не стріляй чергами, якщо хочеш вбити людину. Стріляй одиночними. Вияви повагу до того, кого маєш намір убити. Дай йому шанс. Якщо хочеш когось убити, ніколи не стріляй у голову. Це позерство. Ти ж не вбивця, ти солдат. Ніколи не думай, що перед тобою слабак. Як тільки ти так подумаєш, кажи своїй мамі, нехай починає тебе оплакувати. Ніколи не думай, чого ти прийшов на мою землю, чужинцю. Залиши плаксиву політику плаксивим політикам. Взагалі ні про що не думай під час бою. Просто вбивай. Вияви до нього повагу. Стався до нього як до чоловіка. Як до чоловіка, який за мить буде мертвий. Адже саме для цього він сюди прийшов. Бийся з ним як з чоловіком. Як ти бився з ним і 100, і 1000 років тому на сокирах і мечах. І ось усе. Бій закінчено. Він лежить біля твоїх ніг. Ніколи не думай, що ти живий, ворог чудовий українець, а він мертвий, подовбаний кацап. Якщо ти солдат, не смій думати про загиблого солдата ворожої армії, наче лилива баба. Просто сьогодні Арей з Фортуною вирішили, що буде так. Тепер він твій. Твій трофей, твоя здобич. Вияви до нього повагу. Поводься з ним так, як хочеш, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат, лицар, не мародер і не кат. Поводься з ним так, як твій пращур, який на полюванні перемагав звіра. Поводься, як твій прадід, яким одним порохом шаблі розрубував ворога навпіл до сідла. Перед тим, як зрізати з ворога скальп, обчистити його кишені, забрати у звіра шкуру і м'ясо, прокажи над ним молитву. Скажи йому, пробач, брате, заберу собі у тебе те, що тепер тобі не потрібне, що по праву переможця тепер належить мені. Сьогодні ти, а завтра я. Ти солдат, війна твій хліб. Ти ж не збираєшся через рік орати землю, сіяти хліб, чи продавати сраний ганчір'я на тому сраному ринку. Ти ж не збираєшся дожити до 70 і здихати в ліжку від раку простати. Ти ж хочеш помити чоботи у Білому морі і натягнути московитку. Хіба я сказав у чорному? Я сказав у білому, синку. Війна твій пожиток. Забирай зброю, забирай напої, забирай золоті цяцьки і готівку. Того ж самого дня ти залишиш їх Шинкареві у найближчому шинку і тій безіменній жінці, на тій задроченій автозаправці, яка слізьми змивала з тебе кров. І найголовніше, солдати, цього не напишуть в твоїх довбаних книжках і не покажуть в твоїх довбаних фільмах. Річ не в тому, що ти забрав з кишені вбитого ворога, а річ у тому, що ти йому поклав. Я зазвичай кладу стрільну гільзу, щоб там бачили, хто прийшов. Цього разу я зробив усе правильно, як учив інструктор. Влупив йому дві двійки, як учитель геометрії на уроці фізики, у незахищене місце,
під бронежилет. Я дав йому шанс, вижити, повернутися на свій Кавказ. Я потім довідався, його звали Умар. Одна двійка пройшла мимо, друга двійка потрапила в ціль. Одна куля поцілила в бік і пішла на виліт. А от друга зачепила низ бронежилета, змінила траєкторію, прийшла крізь печінку і вийшла через живіт. Дивне це відчуття, я цього не бачив, але знав, що влучив. З його сектору більше не вівся вогонь у наш бік. Коли бій закінчився, вони відійшли, прихопивши своїх 300-тих. А 200-тих і важку зброю залишили нам. Я підійшов до того місця, де він лежав, де він мав полежати, де я його поклав. Він мене чекав. Так, він мене чекав. Він тримав широко розплющені очі і чекав. Я закрив йому очі, забрав його зброю. Я не зміг торкнутися його кишені. Я пам'ятав, чому вчив старий солдат-інструктор. Тож поклав йому на груди 4 стріляні гільзи, які залишилися після тих 4 пострілів. Яка з них його, нехай вибере сам. Після всього таке відчуття, наче вже не залишилося межі, яку не було перейдено. Дивне це відчуття. Поетичної книжки Михайла Жаржеля, яка має назву «Міліція Карне». Привітаємо його. Презентація далеко не перша, але книга, скажімо, свіжа. Вона вийшла лише в минулому році у видавництві «Смолос». В минулому році, в травні, вийшла. Ось і одразу почалось літо, відповідно, на сезон. От і з осені вона поволі їздить містами України. Ось, і доїхала нарешті до Тернополя з презентацією. Так, книжка має доволі таку музичну назву «Міліція Карне» з відсилом до Карнополісу, правильно? Море, що з нього ми вийшли. Не готове до нас, не підготоване. Ніби свіже полотно, ніби матір, якої нас викрали 100 років тому. Воно змушене підступити і оточити нас, знешкодити будильники, ніби луг, що знешкоджує ліс. Ніби життя, що знешкоджує смерть. Воно змушено обійняти та роздивитися, порівняти нас із гравюрами, попросити, щоб зняли окуляри, посвітити ліхтариком, зробити відмітку, як прикордонник, і впустити нас. Місто з повітря і кольорових платтів впускає біженців. Ми хитаємося у просторі дверної коробки, мабуть, востаннє. Одне з двох. Ми з тобою або п'яні, або намальовані. Ти скажи. Море огортає нас, ніби плацента. Море вистрибує з себе, ніби зграя крилатих риб, ніби душа в душу. Те місто в повітрі водою залите тепер по самі ретранслятори і мінарети, поверхи готелень, костелів, синагог і готелів і мостів. І тоді, як відступлять води, падаючи на землю, ми вже не зможемо жити, бо вже раз поєдналися з морем. Коли виходиш у насуплений ліс, дорогою до цвинтаря, де похована прабабуся, і ще теплим повітрям, і теплими хрусткими кроками, і теплими криками граків, торкаючись долонями холодної землі, у пошуках ягід або ящирок, вже не зустрінеш злегка притрушених хвоєю, подряпаних поодиноких вінілових дисків. Або коли виходиш у припалене сонцем поле, подразнене ніби бритвою, вже не побачиш розмотаних касетних стрічок, які плачуть на вітрі, бо тріпочуть, ніби павутина, ніби чорна павутина. Мене вабила музика цих стрічок, мене вабили написи на цих дисках. Саме такою в моєму дитинстві бувала осінь. Музикою, яку колись слухали інші. Музикою на звалищі між лісом і цвинтарем. Музикою на самому цвинтарі, музикою, яку колись слухали інші. Стара сосна сперлася, мов би, ліктями на куточок огорожі, що навколо прабабусиної могили. Дідусь фарбував облущений металевий пам'ятник у блідо-блакитний колір. Ось такі. Ну що, доброго дня, дорогі брати і сестри, шановні гості, всі ті, хто прийшли в цю прекрасну книгарню «Є», яка вже вдруге зустрічає в нас в рамках мистецького фестивалю «Є». Я думаю, всі зараз, хто прибігає від Максиму, від Василя Шкляра, вже віддихались помаленьку, може сідати. Я здається, тут ще ваше одне місце вільне, так, дівчата, хто хоче, може тут одне місце, там
сідайте, тому що Гриша Семенчук – це такий еталон падати української літератури, що просто на стоячи можна його енергетику і не витримати. Адже я насправді ця подія, яка відбувається зараз тут, і ви на ній присутні, і я в тому числі, вона для мене настільки приємна, і вона, можна сказати, була домовлена в останній момент перед складенням програми мистецького фестивалю, адже я дуже радий вам сповістити те, що нова книжка Григорія Семенчука «Море», «Море віршів і пісень». Вона перша презентація відбувається тут, в нас, в рамках мистецького фестивалю «Дії», в Україні, за кордоном, за межами Всесвіту. Всесвітня перший прем'єра. Перший раз в Тернополі. Давайте привітаємо і подякуємо Гриші Семенчуку. Як каже Леонід Данилович, казав Кучма, вітаю всі еліти міста Тернополя і інших міст. Я бачу, що тут буду без інших міст, це надзвичайно приємно вас. Буде вірш про весну, весняний, про таку погоду, яка зараз. В ліс заїжджає чорний лексус, символ розлуки і німої печалі. Що він робитиме в лісі, збиратиме березовий сік, танцюватиме чардаш із лісорубами-заробітчанами. Що у тому лісі? Католицький монастир, рок-н-рольний паб, Міністерство охорони праці. Весна приходить у снах і бере тебе за язик. Відповісти не можеш, суцільна прострація. Ідеш по слідах лексуса, слухаєш голоси і дика рожа, питає, чи все в порядку. Ясен з верховідь тихо говорить несци, згадуєш молитви, псалми і колядки. З водійського місця лексусу виходить весна. Збирає палички, витягає газети, запалює вогонь. На чобітках її болото, вона весела і сумна. Падає мокрий сніг, у неї тече зі скронь. Їй це точно не вдасться, навколо сніги і крига. Я бачу її сльози, і лексус сильно засніжений. Вона телефонує мінтам і місцевим знайомим баригам, а флора і фауна їй співчуває обіймами ніжними. Весна, як завжди, на крутім чорнім кросовері. З кузовом універсал і п'ятилітровим баком у животі вона виїжджає з лісу. Звірі сидять у багажнику і на капоті, і місяць виблискує в вікнах під саундтреки котів. Вона дивиться на всі ці сніги, рефлекторно тиснучи газ. Зникає за горизонтом, світить неоном, парує теплом вдалечінь. І ти розумієш, що відчуття весни – це просто звичайний спазм. Десь усередині тебе, десь уночі. Ти вколола пальчик маленькою голкою, вишиваючи малюнок на моїй хустинці, я прибув у розпорядження полку, а в наплічнику твоїй гостинці. Ти любила писати мені листи, а я часто ходив в атаку, тож мій ворог спалив всі мости. Спалив мою рідну дитячу альтанку, зґвалтував всіх жінок у сірих передмістях, залишив кілька засідок поруч костелу. Ти ж уранці збирала листя, а затим малювала його пастелями. І однієї ночі потугами скорченої мій форт оточать нерівні сили. І оті, що стоять у цьому оточенні, піднімуть мого бога на вила і прорвуться крізь мури фортеці нашої. І ми понесемо величезні втрати, і коли капітан залишиться старшим, він віддасть один наказ – утікати. Нас ганятимуть довго, твої листи не дійдуть до мене, немає такої адреси. Я ж той час обминатиму блокпости, обминатиму двері з хворими поетесами. І якось у травні, нарешті без сил, я прискочу до твого балкону. Все буде як тоді, восени, шелестітиме вечір, прийшли з полону. Ну і ти на інтуїтивному рівні вийдеш в своєму чарівному кашне, ніби подихати свіжим повітрям, а насправді очима шукати мене. Ми розпочинаємо наш сьогоднішній вечір презентацією книжки «Люди погоди». Це презентація ліричних текстів чотирьох авторів, ну, трьох гарних авторів і я з боку. Тобто, ну, як дірібан цих авторів, можна сказати. Але я хочу сказати, що я дуже щасливий як представник видавництва «Крок», як відповідальний редактор видавництва «Крок», що ці чудові люди вийшли до нас іншими книжками і цим прекрасним проєктом. Насправді, ми готували цей проєкт близько півроку тому, почали над ним працювати.
Ідея проекту належить Марку Лівіну. Марк Лівін розподілив нас по порах року. І щойно Роман Штігер зрозумів, на кого він буде ображатися, бо він проходить перший і буде читати перший, зрозуміло. І отож, я не хочу багато говорити. Всі знають, хто такий Іван Байдак, всі знають, хто такий Марк Лівін, всі знають, хто такий Роман Штігер. Це прекрасні поети, це автори найбільших україномовних мистецьких пабліків в Україні. Тому зустрічайте вихливими оплесками цих авторів. І першим до слова я запрошую Романа Штігера. Ми будемо чекати. Це ти. Тиша їдка і пекуча, як сон. Це ти. Море, до, ре, мі. Як місяць у очі і музика сонця. Це ти. У тобі є світ і світло. Сьогодні я торкався до тебе, і слово тремтіло у тілі, і прокидались вітри у горлі. О, ти моя холодна самотність. А камені, що лежать між водою, що тече собі безупинно, і тиша в тебе затулила, мов сон. Ти сонцем у очі прийдеш, я знаю, це сон, це сон. Це. Коли ти мені кажеш, що усе буде добре, так і стається. Молитись, чекати і вірити. Молитись і вірити. Бачу ліс. Я хочу його нюхати і збирати там ягоди, а потім несміло пірнати у небо, а потім творити історію ліс крапки. Ти цілуватимеш себе у зап'ястки, і музика тектиме по шкірі твоїми руками, намистами, а мої всього лиш паралельні світи. Світи у очі променем, лезом чи жалом. Шукати у всіх перехожих ту, котра живе у мені. Ми самі усе вигадали, прокинься. Ти тиша, ти сонце в очі прийдеш. Я знаю, це сон, це сон. Це. Любов – це все, що ми маємо наразі. Це ніби одна цигарка і один сірник. Одна мішень і один постріл. Ти знаєш, любов – це те, що нас зігріває, коли нам холодно. Ти йдеш на перший трамвай, що збігає униз по вузьких суглобах нашого міста. Мов вода, що збігає по шпаринах бруківки. Теплим подихом димеш у вікно і думаєш, що час впливає дуже хутко, коли поряд не я. Це мов отрута, що нічим не виводиться із організму. Потрібно не боятися відпускати. Потрібно йти, щоб повертатися. Вірші мають бути не написані. Музика має бути зіграною. Любов має бути натомість взаємною. Ці твої незграбні уста, що цілують зап'ястя, твій погляд, це жало, що пронизує наскрізь усе тіло, від чого воно терпне і солодшає, наче вино, що пульсує на спілих виноградних гронах поміж грузинських плантацій, де сонце виблискує на шкірі вогнями. Не тривож моєї тиші, якщо йдемеш, то іди, не розрізаючи тілом німого повітря. Іди так, щоб не було чутно твого поривчастого дихання, твого безтурботного оніміння. Слово – це мистецтво звуку і думки. Воно виходить із середини пересічення площин. Воно проходить крізь клітини і протікає у венах. Любов – це все, що ми маємо наразі. Одна мішень і один постріл. Дякую. Все круто. Зараз я запрошую наступного до цього мікрофона Івана Байдака. Інколи своє щастя треба давати. Стирати пам'ять та видаляти непотрібні знайомства. Не ставити собі зайвих запитань, не висувати жодних вимог. Не афішувати потреб і не влаштовувати революції. Коли важко посідати на вірші. Забувати про сентименти, відкладати любов на потім. Жертовно ділити своїм тілом і постійно повторювати. Саме так все і мало бути. Інколи потрібно забувати своє ім'я. Розтягувати життя як цигарку.
насолоджуючись. Бо інколи добре, що дні просто минають. Добре, що здається, наче тебе зовсім нема. Наче світ ізолював тебе, а ти дав йому відпустку. Наче зв'язок перервався, а сліди заплутали звичні координати. Інколи варто бездумно купувати теплий одяг. Заводити домашніх тварин, відпускати волосся, забивати на обставини, змінювати та змінюючи змінюватись. Головне пам'ятати, що слова не холості набої, що порожньою буває не лише чашка, але й мовчання подекуди смертельно отруйне. Головне не зраджувати тому, що зобов'язався вірити, не згадувати те, що колись намагався забути, бо спогади інколи заважають дихати, бо спогади інколи заважають думати, тому варто навчитись миритися зі змінами, тому варто навчитись без сумніву вірити, душу відкривати повільно і перманентно скорочувати відстані. Доторків між руками, подихів між устами і наших слів, що затонули сполучниками. Бо інколи просто треба рухатися. Бо інколи треба на зустріч. Наше тихо? Хвосі. Давайте Марка Лівіна привітаємо. Коли я казав, що ненавиджу тебе, я був п'яний. Коли я казав, що твої батьки нестерпні, це було правдою. Коли я казав пробач, я мав на увазі, ти знаєш, всі люди роблять дурниці, і в цьому я бачу можливість для росту. Коли ти хотіла любові, я спав. Коли її хотів, я спала. Ти, коли ми сварилися через це, я вдавано йшов у іншу кімнату, бо перекричати тебе можна було лише звичномовцем. Коли я казав тобі, що кохаю тебе, я мав на увазі, ти знаєш, в кожному торканні, в кожному мію, та хочу тебе поваги і щирості більше, аніж у народу до президента найдемократичнішої країни. Коли я цілував тебе, я цілував тебе. Коли я говорив з тобою і розкривався наповно, коли я гладив твоє довге біляве волосся, ще мить і ти б замуркотіла. Але коли одного разу я пізнім травневим вечором після третьої чарки віскі дозволив тобі знайти довге чорняве волосся у нашому ліжку, це означало, що одна нетвереза помилка може набути ціни, еквівалентної всім бюджетам Всесвіту. Тому, коли я кажу «бережіть коханих», я маю на увазі, вам болітиме дуже довго, і жоден доктор Хаус не зможе спинити цю муку. Оп! Про любов двох не кричать істериками, не знімають фільмів, не спадають казок зі всіма цими, і жили вони довго і щасливо, аж до останньої сторінки, чи вимкненого телека на останньому кадрі дешевої мелодрами. Про неї не кричать на вулиці, не пишуть на сайтах, форумах чи у статусах соціальних мереж, не розводять балачок у задимлених бабах, барах чи майже порожніх кафешках. Про любов двох ніхто нічого не знає. Навіть святий Валентин, схиблений Фред чи сп'янілий від Хіті Буковський. Я чую чийсь сміх. Бо в цій контрреальності про любов двох закохані щасливо мовчать. Один раз і на все життя, а сила їх почуттів вимірюється кількістю заощаджених «я люблю тебе» на квадратний кілометр реальності. І я щасливий жити разом з вами в цьому тихому світі. Оп. Я їх потім... Знаєте, є лимонне дерево, стоїть під вікном. На ньому, звісно, висять жовті малі. Я довго чекав, аби дерево стало мамою. Здається, 2 роки. Знаєш, просто я з тих людей, які висаджують вдома рослини, аби мати про кого дбати холодними зимовими вечорами, коли завірюха за вікном така, що навіть світла під ліхтаря не видно, чи влітку, коли спека не залишає жодного шансу зеленому кольору. Але
Але віднедавна я також дбаю про тебе. Якщо бути точним, останні 3 місяці. Цього моменту я теж довго чекав, мабуть, відтоді, відколи взагалі навчився чекати. Я не вкладаю у наші почуття ніяких метафор і тяжів до простоти у всіх формах нашої взаємодії. Знаєш, просто я з тих людей, для яких усі важливі сенси, можна почути мовчання, а темрява ночі, найкращий час, аби зміцнювати почуття. Коли ми сваримося через це, і ти йдеш ночувати до себе додому, аби я міг зробити висновки, я зриваю один лимон та з'їдаю його, і на душі мені стає ще кисліше від того, що я досі не можу сказати тобі найголовнішого. Без тебе мені доведеться з'їсти всі лимони, і я не матиму про кого дбати. Знаєш, просто я з тих людей, які звикли про все говорити вчинками, тому коли ти повернешся, я дам один лимон тобі. Щоб ти без слів зрозуміла, як кисло мені буває без тебе, і більше нікуди від мене не йшла. Я передаю слово зачинателю всього цього дійства Юрію Матовищуку, який представить зиму. Юра, тобі слово. Вкотре стримують порив віконні рами, і мелодії зіграють якось повільніше. Як же ти потрібна мені тут, кохана, і ніхто із інших? Розбивають грань, де самота мембрана, кам'яні споруди знову возведе. Нема більш за щастя, аніж тут, кохана, бачити тебе. Ці сніги впадуть і потім знов розтануть, і мелодію зими нам вітер ще озвучить. Ми підемо з тобою в цю красу, кохана, назавжди щасливі і нерозлучні. Наші ростуть у гіпофізі, пагода наша зліва, де серце. З моря погода нам, зрештою, пофігу. Ми самостійно виношуємо сенси, і самосійні у нас психоделіки, і саморобні наші нірвани. Ми ще збудуємо 2-3 Америки і Атлантиду під океаном. Всього нам мало.
такими жадібні. Все у нас є, і любов, і липень. Сипляться ягоди з вікон пагоди, губи до губ безнадійно липнуть. Ми найкрутіші на світі коханці, і нероздільні, і невмирущі. Тісно сплітаються наші пальці, смачно кохаються наші душі. А зараз, друзі, це далеко не кінець. На сцені Олександр. Зазвичайте. Присутні кілька непоганих білорусів. І серед них є один такий Андрей, якому я прочитаю вірші з книжки, бо це вірш присвята Андрею Хатановичу. Знаєте, мені пощастило, бо я близько приятелюю з найкращим білоруським прозаїком. Це такий Владимир Орлов. І з найкращим білоруським поетом це такий Андрей Хабанович. І колись я так Але перш ніж його представлять, я хочу прочитати вірша, присвяченого йому. О, як би разом багато змогли твої бульбаші і мої хохли. Бо вміють боротися від душі і мої хохли, і твої бульбаші. За свободу немало злетіло голів із твоїх бульбашів, із моїх хохлів. Та ще далі пакують у голови хлам і твоїм бульбашам, і моїм хохлам. Дехто й досі ще мріє про спільний хлів між твоїх бульбашів і моїх хохлів, але ми забезпечимо долі злам і твоїм бульбашам, і моїм хохлам. Ми для них не шкодуємо гарних слів про твоїх бульбашів, про моїх хохлів. Ми для цього долі переплели. Це мої бульбаші, це твої хохли. Ми пліч-опліч стали на плюзі злом, обнімімося ж, як бульбаш з хохлом. Нас об'єднує спільний душевний щем. Щем. В Білорусі це двома літерами пишеться. Обнімімося ж, як хохол з бульбашем. Тут ми маємо обійнятися і далі виходить Андрій. Ще раз від мене. Білоруський поет номер один, а Рожков хай застрелиться. Білоруський мужчина купляє... Господи. Білоруський мужчина подає жінчині руку і набудь квіток. І одничі пообіцяє не розкидувати подобі шкарпеток. Білоруський мужчина аматор проводить виходні дома. Часом вийде на 10 хвилин, а вертається уночі. Тебе невідомо. Засинає так соуці, що їде домов. Причинається у незнайомим трамваї. І нікому не ясно, за що його жінка триває. Вибачає футбол і канапу, гараж і бухання. Білоруський мужчина – чистий об'єкт кохання. Сергій Жадан. Покуль у тебе живе твоя прага, покуль тебе тримається віра, і сонце пливе з докладністю птаха, і час крадеться спільністю звіра, край лихоманить вокзальною облавою, теплі руки – і в снежень дороги, родимо, палить перебитою лапи, щенять, що рветься з ночної облоги. І рвіся з ночі і туману, вигризай розпач, шукай надію. Я після буду лікувати твою рану, накольки змогу, накольки поспію. І я потім усе зрозумію і убачу, і як тільки вирвуся разом з тобою, усю твою безпритульність собачою, дитячу віру з дорослою журбою. Покинь ні з чим їх подлую варту, обмінай їх підступні пастки. Варта біться і уставати варта, навіть коли знову прийдеться упасти. Зорки мають висіти над тобою, ті розриватися під небосхимом. Серце повинно разом з кривією нести життя капіляром і жилом. Костки мають моцно зростатися, шнари повинні додати нам злості. Щось з тобою повинно статися, щось вже сталося і станеться щось. Покуль ти всім цим живеш і маєш, покуль ти прагнеш, покуль полюєш, покуль ти все це в собі тримаєш, покуль не на
Дуже дякую. Запрошуємо на сцену Сергія Дмитровича Патюка. Злизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг, мій навічно реліктовий гріх. Є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстрому неквіт не йшов. Непоміченим рай, поступив ростові перелічені. Без моєї душі всесвіт цей дефоремний ніщо. А в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть доми на полицях, неначе туман. Преображення легше пацити у полі, як в попелі. Вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах. І від спраги загнеться останній москаль в Севастополі. Дякую. Людина видавець і людина прекрасний чоловік Юрій Завадський. Персональний страх, що за мить вийдеш до мене безслівного, холод мій відкуркуєш, і холод мій викинеш, як порожню бляшанку. І зморшка простір, і зморшка пробач, і зморшка вчитель, і зморшка скрипка, і зморшка чат, і зморшка холод, і зморшка віддаль, і зморшка гривня. І зморшка словник. І зморшка вмирання, і зморшка добридень, і зморшка права, і зморшка стрілянина, і зморшка закоханість, і зморшка зім'я та сорочка вранці, і зморшка холодний листопадовий дощ, і зморшка друзі, і зморшка двері до себе, і зморшка п'ять віршів, і зморшка мікрофон, що пахне помадою, і зморшка заробіток, і зморшка розчинник. І зморшка яблуко, і зморшка батьківство, і зморшка волевиявлення, і зморшка віра, і зморшка віра, і зморшка Галина, і зморшка Юрко, і зморшка Юля, і зморшка Марія, і зморшка Андрій, і зморшка Оля, і зморшка Роман, і зморшка Наталя, і зморшка Василь, і зморшка Ярина, і зморшка Помітля, і зморшка здерев'янілі тіла безпритульних, і зморшка схід сонця, котрий довелося проковтнути наодинці, і зморшка Київ уранці, і зморшка алкоголь, і зморшка ненароджений хтось, і зморшка, що рухомою бровою вітається, і зморшка, що викорінює сам себе, і зморшка, що хоче нарешті закінчити розмову, і знову холодний ранок і холодний дощ, і зморшка світло від змінного струму, і зморшка любові компенсаторні, і зморшка одна, що справжньою стане, хоч залишатимось, як перед шклом непробивні, і зморшка Боля. Це надзвичайно красива дівчина, талановита і з чуттєвою ліричною поезією. Запрошую Катерину Бабкіну. Це мої поля і мої сади. Це мої фортеці в долині, моє пасовиська біля води і мої рибини на білині. При дорозі яблуні і айва, зеленіє хміль, звіє виноград, все моє. Трава у траві мишва, а над нею мат польових бригад. Мій чумацький шлях і в могилах прах. 47 чудес, всі АЕС і ГЕС, дим вогнів в лісах і кадил в церквах, і туман увесь, і зузер, і плес. Це мої комбайни і трактори. Фабрик чорний під і лихоманка жнив, сутінки з'їдуть на мої двори. І мої жінки заведуть там спів. Це мої кордони і наркота, це мої наливки і самогон, це мої сини в теплих животах достигають в мріях про закордон. Мої божевільні від дня до дня восхваляють Господове ім'я, це моя країна. І вся хуйня в цій країні також лише моя. То чого ж ти хочеш, безжальний світ? Що ж мене висмоктуєш у журбі, я і певний блід, і смачний обід, і жінок, і рибу віддав тобі. Розтисни кулак. Напрямок чи знак приміняй на усе неземне і земне, де ховаєш ту, котра просто так, без мого усього, прийме мене. Дякую. Батальйону АЗО, заступник командира батальйону ОУН, автор книги
вірші звільни. Зустрічайте, будь ласка, Борис Гуменюк на цій сцені. Це рахунок здобутків чи втрат? Ти відкрив рахунок шлюбам, ти відкрив рахунок дітям, ти відкрив рахунок книжкам, спершу прочитаним, потім написаним. Ти відкрив рахунок безкінечних помилок і розчарувань, окремий рахунок ти відкрив для друзів, яких важко знаходив, які легко тебе зраджували. І нарешті ось цей останній рахунок. Цього разу ти зробив все правильно, як вчив інструктор, як його вчили у французькому легіоні. Бери і стріляй англійською пішу. Ніколи не стріляй чергами, якщо хочеш вбити людину. Стріляй одиночними, вияви повагу до того, кого маєш намір убити. Дай йому шанс. Якщо хочеш когось убити, ніколи не стріляй у голову. Це позерство, ти ж не вбивця, ти солдат. Ніколи не думай, що перед тобою слабак. Як тільки ти так подумаєш, хоча своїй мамі нехай починає тебе оплакувати. Ніколи не думай, чого ти прийшов на мою землю, чужинцю. Залиш плаксиву політику плаксивим політикам. Взагалі ні про що не думай під час бою. Просто вбивай. Вияви до нього повагу. Стався до нього як до чоловіка. Як до чоловіка, який за мить буде мертвий. Адже саме для цього він сюди прийшов. Бийся з ним, як з чоловіком, як ти з ним бився і 100 тисяч років тому на сокирах і мечах. І ось усе. Бій закінчено. Він лежить біля твоїх ніг. Ніколи не думай, що ти живий, бо розчадовий українець, а він мертвий, подовбаний кацап. Якщо ти солдат, не смій думати про загиблого солдата ворожої армії, наче лилива баба. Просто сьогодні арай з фортуною вирішили, що буде так. Тепер він твій. Твій трофей, твоя здобич, вияви до нього повагу, поводься з ним так, як хочеш, щоб з тобою вороги поводилися. Пам'ятай, ти солдат, лицар, не мародер і не кат. Поводься з ним так, як ти пращур, який на полюванні перемагав звіра. Поводься, як ти прадід, який одним порохом шахти розрубав ворога навпад до сідла. Перед тим, як зрізати з ворога скальп, обчистити його кишені, забрати у звіра шкуру і м'ясо, прокажи над ним молитву. Скажи йому, пробач, брате, заберу собі у тебе те, що тепер тобі не потрібне, що по праву переможця тепер належить мені. Сьогодні ти, а завтра я. Ти солдат, війна, твій хліб. Ти ж не збираєшся через рік орати землю, сіяти хліб, чи продавати сране ганчір'я на тому сраному ринку. Ти ж не збираєшся дожити до 70 і здихати в ліжку від раку простати. Ти ж хочеш помити чоботи у білому морі і натягнути московитку. Хіба я сказав у чорному, я сказав у білому, синку. Війна, твій пожиток. Забирай зброю, забирай напої, забирай свою цяцьку і готівку. Того самого дня ти залишив, як шинкаря його найближчому шинку, і тій безіменній жінці, на тій задроченій автозаправці, яка слізьми змивала з тебе кров. І найголовніше, солдати, цього не напишуть в твоїх довбаних книжках, не покажуть в твоїх довбаних фільмах. Річ не в тому, що ти забрав з кишені вбитого ворога, річ у тому, що ти йому поклав. Я зазвичай кладу стріляну гільзу, щоб там бачили, хто прийшов. Цього разу я зробив все правильно, як вчив інструктор, влупив йому 2 двійки, як учитель геометрії на уроці фізики, в незахищене місце, під бронежилет. Я дав йому шанс вижити, повернутися на свій Кавказ. Я потім довідався, що його звали Умар. Одна двійка пройшла мимо, друга двійка потрапила в ціль. Одна куля поцілила в бік і пішла на виліт, а от друга зачепила ніс бронежилета, змінила траєкторію, пройшла крізь печінку і вийшла через живіт. Дивне це відчуття, я цього не бачив, але знав, що влучив. З його сектору більше не вівся вогонь у наш бік. Коли бій закінчився, вони відійшли, прихопивши своїх 300, а 200 і важку зброю залишили нам. Я підійшов до того місця, де він лежав, де він мав би лежати, де я його поклав. Він мене чекав. Так, він мене чекав. Він тримав широко розплющені очі і чекав. Я закрив йому очі, забрав його зброю і не зміг торкнутися його кишені. Я пам'ятав, чому вчив старий солдат-інструктор, тож поклав йому на груди 4 стрільні гільзи, які залишилися після тих 4 пострілів. Яка з них нехай вибере сам. Після усього таке відчуття, наче вже не залишилося межі, яку не було перейдено. Дивне це відчуття. Поета, літературознавця, перекладача, а також члена журі конкурсу «Діктум». Зустрічайте, будь ласка, Галина Крук.
Сниться мені бомбосховище на околиці пам'яті. Остання вціліла зі шкільних років воянки. Більше війни не буде, казала нам вчителька, але кожен із вас, діти, мусить затямити. У разі ядерного вибуху, застосування зброї масового враження чи іншого казусу слід спускатися в бомбосховище, уникаючи паніки, брати лише необхідне, нічого зайвого, теплі речі, якби війна затягнулась до холоду. Бомбосховище, знаєте, діти, не вмикають опалення. А хіба там і без того не буде гаряче? Кидав хтось з задньої парти дотепну репліку. А тебе, Геновець, взагалі невідомо, чи пустять ще. Всім не вистачить місця, запаси води та харчів обмежені. Вже знаю. Притому Армагеддоні не вдасться уникнути паніки. Скільки буде затоптано при вході до останнього бомбосховища, не уявляю, як ти, Боже, робитимеш вибірку. Кожен десятитисячний, кожен мільйонний, а похибка. Вірю, що обійдеться без дискримінації за статтю, расою і розповіданням. Хочеться вірити. Скільки ковтків повітря кожному з них вистачить, доки вони чекатимуть свого Deus ex machina. Кожен клас, сказала нам вчителька, тримається свого старшого. І ще раз повторюю, не ганяти у проходах між нарами. Мати при собі в нагрудній кишені бірочку з іменем, написану каліграфічним, а не таким, як у тебе, Федечко, почерком. Навіщо? Дивуюся досі. Напевно, для того, щоб ангели, які виноситимуть душі, бо ніхто ж насправді не виживе, щоб ангели в білих одежах з червоним хрестом і півмісяцем, щоб ангели знали, як до тебе, малий, звертатися. Директора форуму видавців Григорія Семенчука. Любов – це коли двоє розбирають одне одного на цитати, весна вривається на сусіднє сидіння, зникають паски безпеки, у роті гірко і солодко, як смак шоколаду з цукатами, холод і сум окуповують точки, аптеки і бібліотеки. Власне кажучи, тут всі задоволені всім, а значить треба мовчки ховати в кишені руки, вдягати важке взуття, сад цвістиме та рано чи пізно заплаче, далі йтимеш, збираючи різне сміття, бо любити – це означає нищити темні очі, застромляти під ребра голки і шукати плями сліпі. Це не злочин, напевно, серйозне збочення, всі паролі і маски. Закриті серцеві IP, ти сидиш і втрачаєш обидва свої роздвоєння. Все хороше і погане зникає, лишаєшся на самоті, бо любов, відчуття безкарності скоєного – це найдовший з мостів, найбільший з портів, коли двоє розбирають одне одного на цитати. Весна вривається на сусіднє сидіння, зникають гроші і цигарки, все тікає, але ми залишаємось зустрічати цю весну, мов солдати без зброї. На щастя, в нас є кулаки. Дякую. Запросити ще одного білоруського мужчину Віталій Ришко. Зустрічаємо. Два скрипачі. Про поле воєнних дій. З руїну філармонії тихе будем бігуть. Нарешті один з їх падає, поранений. Другий вертається. Узвальвая на плечи першого и починая его тягнуть. Перший долго тривая боль. А после починает тренес. Симон, Бог с тобой, якого хрена? Симон, твоя кохана здраджвала тебе со мной. Теперь, как здрадить знову, вернулася до тебе. Скажи широ, думаешь ты, заправный мужчина? Бо мужик давно з тебе виборувся. Зник у керунку небесу, врешті-решт. Ти неправильно тримаєш смит. Ты неправильно меня несешь. Мы могли быть с тобой кем заугодно. Мы могли быть зусім не музыки, коли б не гэты проклятый блиц, крых, распачатый империи. Мы не берем удел в войне. И коалиции наплевать, як мне теперь болить. Головно командуючи, не має музичного слыху, тому як дирижер, я ніякий, я ніколи не учую войну. Усе супроть нас, Симоне. И наши с тобой шансы нуль. Симон, кинь мені просто тут, для наших синов. Я такий, ведаєш, я використаюся і знов. Ти слабак, Симон.
то мусиш бігти один і сина свого в Демінь, і скажи йому, що він мой син. Ти мамчин сином, Симон. Чулось воно здобово. Добрий день. Я думаю, ми почнемо з того, що я прочитаю який-небудь вірш. Зараз я цей який-небудь вірш знайду. Да, значить, книжка, вона вийшла в серії «Сучасна українська поезія» видавництва «Крок». Ось, дизайн робив Ілля Странговський, фірмовий дизайн з маленькими літерками, хто не читається. Ось, ну, але Паша прочитав, і це дає надію на те, що все добре. 208 сторінок живої ваги. Ось, є невеличке інтерв'ю наприкінці, ну, тобто все як у форматі цього видавництва. Все так, як зазвичай і буває. Що ще сказати про цю книжку, навіть не знаю. Чомусь вона з крейдованим папером, да? Це зворушливо. Ну, я, мабуть, прочитаю вірш краще. На причалі. Я на вухо тобі говорю, цілую над річкою в ліву зорю. Їдьмо зі мною в бентежний світ, подалі, подалі від цих островів. Балтійський басейн, карибський коктейль, міста гучних і німих людей. Готовий до старту пташиний театр, і клумба фарбована схожа на катер. Ти ж поки нітишся та мовчиш, дзвенить нерухомо підводний стриж. Мить у повітрі перед землею лев націлився на Касіопею. Стрільця до тятиви прикуто, в чеканні завмерло сузір'я прутня. Зараз ти скажеш, чи пожартуєш, на талії талію і руку відчуєш. Полються асфальтом, струмками тріщини, і вже не знічено, зовсім не знічено. Замерехтять карибські коктейлі, басейни і міста невідомих людей. Та поки ж мовчання ще не сполохане, ще заздрить права зоря нецілована. Прочитаю зараз ще один вірш, котрим розпочинається ця книга, він має назву «Марс». Над місяцем повним співає Марс пісню свою темно-золоту, а ще якесь там затемнення чогось, коридори зірок, а ще страсний тиждень. Так от усе докупи сходиться, так от фрагменти світу розколотого, світу смішного, бездонно-бездомного, стрімко з'єднуються. Тільки встигай перестрибнути з крижини на другу, все ближчу. Стрімко з'єднуються, мов Адам постає на весь зріст із дурних шматочків. Дощ зранку глупить, і на повороті різко розілля воду трамвай. Старий світ, старий заповіт підніматиметься, мов чорнота із мокрого дерева. Я спіймаю цю воду із кубка скрипкого трамваю в долоні і всміхнусь. От вона співає пісню свою золоту серед ліній мого життя, а ще якесь там затемнення чогось. Прекрасного письменника Тараса Пропаска. Запрошую Тараса тебе сідати. Хай лежить, бо це там то його місце. Отже, Тарас до нас приїхав в рамках триденного фестивалю «Є». Будемо говорити сьогодні про мистецтво, про літературу, про дотичність літератури до війни, мабуть, про дотичність війни до літератури, про умови, в яких сьогодні пишеться література, про те, як письменникам сьогодні, чи легко, чи важко, чи впливає війна на спосіб, стиль, написання, мислення і тому подібне. Добре, Тарасе, скажи, будь ласка, останнім часом, в силу тих подій, які відбуваються у нас в країні, чи видозмінилася література взагалі? Ну, література є таким, як я не знаю, чи хтось колись з вас був у Устеріках на Гуцульщині. А може, якщо не був у Устеріках, то бачив то в інших місцях, коли є злиття двох рік. І дуже часто тоді видно такий гарний феномен, коли впродовж кількасот метрів після того злиття
води є, течуть разом, уже щеплені, але ще можна побачити, яка вода з тої ріки, а яка вода з тої. І таким самим щось є подібне і література, зрештою і все інше. Але література є великим потоком, який пливе разом, але у ньому є виразні всякі течії, нурти і всякі інші такі потічки, є лагуни, є якісь заплави. І відповідно література є більш швидкою, є актуальнішою. У певному є література актуальніша, швидкого реагування, а є література, яка... У Анни чорне волосся, троянди на лиці. Анна спускається сходами, йде до криниці. Вдача її легка, хода невагома, вона набирає воду та йде додому. Анна рудоволоса, тонка, мов спиця. Має гострі вилиці, печені ключиці, ходить до річки, полощує її білизну. Анна не знає Анни, навіть приблизно. Між Аннами кілька кварталів, церква, та сама річка, різні вулиці, різні школи, різні дитячі звички. Вони подібні лише іменем та, може, віком. Обидві Анни сплять з одним чоловіком. Поки перша Анна тримає його за руку, у неї звук не злетить ані подиху, ані звуку. Анна гріє в теплій долоні холодні пальці, прикидаючи станції. Друга Анна приносить ніжність свою і тепло, робить весняне небо прозоре, мов скло, обережно торкається шкіри, ніби води, і слухає, як кола розходяться навкруги. Анна луною повторює за ним свої імена. П'ють однакові вина та не знають, де їх вина. Анни ходять, мов тіні його на двох берегах, переходячи міст у снах. Анна бачить, що в нього садла на спині та задні ключі. Анна знає, але мовчить. Анна з трояндою засинатиме на світанку. Цей час він цілуватиме іншу Анну. Обидві вийдуть без сну у місто. Жодна немає, кому про це розповісти. Хочу померти, як справжній письменник, обійця чи від цирозу. Хочу померти, як музикант, від пострілу чи передозу. Хочу померти, як журналіст, з кулею біля будинку. Хочу померти, як лютий воїн в запеклому поєдинку. Хочу померти, як пенсіонер, бідко знувшись у ванні. Хочу померти так само, як всі, в сні, на своєму дивані. Хочу померти, як алкоголік, в сугробі, на морозі. Хочу померти, як вуличний пес, розмазаний по дорозі. Хочу і хочу, бодай як хтось, стишити серце биття. Хочу померти, бо смерть перед тим передбачає життя. Вранішні янголи твоєї совісті сьогодні пробудять тебе повстання і, перебуваючи у невагомості, проти тебе влаштують повстання. Баригу прирізали сьогодні опівночі. Через 10 хвилин тебе повідомлять. Не чекай тепер радості належної якості і жалю не чекай від перевтоми. Бо зараз ти є всього лише атомом. Без поняття того, коли вже відпустить, можна кричати чи лаятись матом, можна погратись в малого Ісуса. Прийняти участь у садомазу, призначити когось на місце Юди, струмити тобі під ребро лезо і розчинити в горілці отруту. Ось тобі ранок, дитина, зваж, як при пробудженні лає гусько, як в нього під шкірою заспаний м'яз жде свого хрускоту. Пальцем шукаєш найтонший з кісток, хтось за стіною пройшовся під вогою, перетікає злагоджено крок, тепло від того, як обережно поводиться Бог, як він болить і легенько розхитує простір між вами задовго до твого видиху. Осінь крошилася, осінь розширилась тишею, скільки ж би нам залишилось ранок чи ранків загоїти. Чуєш, тремтить голос. Бачиш, судомно здригаються тріщини через кригу, я протікаю в тріщинах тих рибою, я розтікаюся в них. Я ж по собою, своїми кістками, своєю лускою встиляю усі перегідні страх. Самотність, моя сестра. Я вже безвітряна, я вже знекровлена, я вже зневірена. Шкіра моя не смак, холодна, сира і сіра. Волосся ж на запах сива. А осінь шепоче. Прокиньте, чи хоч би прикиньте. Щасливо. Презентуємо наразі дві книжки. Дві книжки в пару. Пару в дизайні, пару в концепції,
і пару письменників, творчість, яких неодноразово перепліталася, які надзвичайно гарно контактують між собою, дозволяючи українській і білоруській культурі перепливати одна в одну. Вони сказали, за що ти тримаєшся, брат? Мало в твоєму житті було бід і втрат. Мало крові і жовчі було в твоєму житті. Спитаєш у прокурора, які тобі свідять статті. Вони заспокоювали. Не переймайся ти так. Ось тобі всі адреси, ось квиток на літа. Вигребеш поступово. Ти ж на стані все. Потрібно вміти, часно здати усіх. Ти постарій, брат. Тому давай без образ. Час змінився найкраще. Подивися на нас. Якщо дуже довго сидіти коло ріки, рано чи пізно вниз попливуть мертвяки. Вони говорили про сім'ї та біржовиків, про трабли з бюджетами афганських бойовиків, про польський ринок і про китайський прорив. Я їх спочатку слухав, а потім заговорив. Я народився в країні, якої нема давно. Я знищав її сам і пускав на дно. І я эту країну хавав, коли вас ще не було. Так що не вам мені розказувати про сім'ю і тепло. Я у цей бізнес прийшов з вулиці ще за совком. І я ведаю, що соціальна рівність – самий хімерний фантом. І я палив кооператору в 80-х, фірмачу у 90-х мочив. Я ніде не вчився політекономії. Нікого сам не вчив. Я вивозив теплих банкірів у пригородні ліси. Я купляв губернаторів і продавав голоси. Я від вас у одрозненні не забував своїх страт. Бачиш, мій шнар, синок, це на мене упав банкомат. Навіть у 2000-х, коли з'явилися ви, діти лібералізму, вершники без голови, я топив кораблі усім портовим митням на Здів. Пасанош у варну з Констанці по Чорним морі ходив. І все, що ви можете ведати про католіков і мусульман, тільки туман, густий прибережний туман, де ви згубилися, як піонери, вашим вважатим ножах, як пікатінці салаги у травінських теплих дощах. Нема ніяких невірних, нема ніяких святих, ніяких праведних старців і грешників молодих, ніяких партнерів, ніяких синов-должників. Є тільки наше сонце замерзле між снігом. Є тільки наші жінчини, що серце спиняють тобі. Є тільки наша вдячність Господу, що в журбі ми відчуваємо, як риба, коли рака промерзає до дна. Бо там, де для вас триває партнерство, для мене триває війна. Є тільки ти, кого ми від смерті не зберегли, неважно, як вони згинули, неважно, де і коли. Є тільки наша радість і вміння, які не здрадять ніде. А усі нюанси ведення бізнесу вирішає одна РГД. І що ви мені кажете, бздури, про доляри і рублі? Нам з вами разом лежать у одної землі, а наша земля, як віра, глибока і чорна, як біда. І з того боку у її повітря, а з гэтага боку вода. Час не змінюється, гэта змінюємося ми. Ми про снігі пробиваємося, ми виходимо з турми, ми переходимо межі і довг, вертаємо старі. Коли хто і прийде на наші халтури, так вороги і сябри. І все, що між нами гучало, на ускраїні тишині, виривалося з горла у запалюючі огні, і ті огні горили і міргали, як маяки, на які виходили з темри зомби, привиди, мертвяки. Хто ще хоче пообніматися з авторами, то спускайтеся униз. У вестибюлі ви можете придбати книжки і пообійматися з ними. Гарно, дякую. З книжками також можна пообійматися. Андрій Кононович, Юрко Залай!